поляни, ліс, річка Іршавка в урочищі Ставліж – це улюблене місце відпочинку жителів міста Іршава. Кожну неділю влітку. І ми коли тут з діточками мало на прогулянку поїдемо. Тут я чула, аж пороздавали не місцевим, взагалі з двох тих районів, з другої області. Нам ні, бо ми туди ходили відпочивати з дітьми, картошку десь із печі, так мало тут-то. Тепер нема куди піти. Крім відпочинку, тамтешні використовували землі для вирощування сільгоспродукції для власних потреб. Вирощували кукурудзу, картоплю і інше. Ну, а з яким, через якийсь час, значить, там відбулося таке, що ці земельні ділянки якось були роздані у приватне користування. Під будівництво, під і інші цілі такі, кому які потрібні. Ну. І ще пройшов якийсь час, і вже ті ж самі ділянки, на деяких, вже стоять написи «продаю» або «продається» і номера телефону. Спробуємо перевірити інформацію, чи справді земельні ділянки вже перейшли у власність осіб з інших районів. Нам обіцяли, що підписуватися нічого нового не буде. І що в цьому році нічого абсолютно не підписувалося. І відповідно 3 місяці минулого року. Яке ж було наше здивування, у квітні місяця підписано із жителів Виноградова на 80 сотин у місті, де іршавчани йдуть відпочивати. Єдине місто, що залишилося, урочище Ставліж, значить 80 сотин віддати у приватну власність для сільськогосподарських потреб. Ну це вже звучить просто, ну як іздівательство. Виявляється, землю у зоні відпочинку для ведення сільського господарства просто непридатні. Крім того, міський голова обурений, адже в головному управлінні Держгеокадастру обіцяли не підписувати без відома громади жодного акту на земельну ділянку. Держгеокадастр роздав ці землі без врахування генерального плану міста. Генеральний план міста покривав якраз ці всі землі. І люди отримали їх для тимчасового користування, якраз поки не потрібно буде для міста. І це далеко не перший конфлікт міськради та вищезгаданої установи. Детальніше про земельні сутички дивіться у підсумковій програмі «7 днів».